На жаль, нинішній склад громадської ради, не дивлячись на не зовсім численний склад, всього 11 чоловік, але протягом своєї роботи вони не змогли знайти спільної думки щодо вирішення певних питань. Останнє засідання відбулося у травні місяці, і відповідно до положення про громадську раду, якщо громадська рада не збиралася протягом 6 місяців, ми маємо можливість і маємо право припинити дострокову діяльність. Члени громадської ради якраз намагались негласно зібратися, проговорити, знайти спільні шляхи і пропозиції, як далі працювати, але, на жаль, не вдалося. Я говорю, у нас були громадські ради, які чисельність були і більше 20 осіб. Ця громадська рада не така чисельна, 11, але, на жаль, розкололася. Це їхня ініціатива, наскільки я розумію, ми з вами були присутні на громадській раді, що вони не знайшли тісного контакту, тісної співпраці, і за своєю ініціативою вони саморозпуск, називаємо так. Ми просто підтверджуємо сьогоднішнім голосуванням, що ми їх саморозпускаємо. В разі прийняття цього рішення виконавчий комітет надалі розпочне процедуру створення нової громадської ради. Якщо ми будемо створювати нову громадську раду, люба громадська організація, яка діє на території нашого міста, зможе подати установчі документи і війти в склад нової громадської ради.